Дуже стислі підсумки неділі, важка неділя, не міг сьогодні не вийти в ефір. Всі знаєте, що сталося вранці. Багато хто з вас знає, куди саме прийшовся перший, давайте говорити так, справжній удар по Одесі. Були обстріли з моря, були по області такі привіти, були прощання з захисниками в кожному районі Одещини, і сьогодні була ця гірка церемонія, поховали бійця. Але справжньому вся Одеса прокинулася о 6 ранку. Кілька вибухів, і ми вже навчені, досвідчені в цьому плані, зрозуміли, що це не ПВО, а не ППО, протиповітряна оборона також спрацювала. Не всі ракети, на щастя, долетіли, але і ті, що долетіли, вони... Ну, ви все бачили цей стовп чорного диму, приблизно зрозуміли, враховуючи весь тиждень, що минає, куди прилетіло. З точки зору законодавства я про це не можу говорити. На що б звернув увагу? Стосовно Одеси і стосовно інших міст, які аморально, не по-людськи атакує країна-агресор, країна 404, Московія з допомогою інших губерній. Кожного разу так зване Міноборони, так званої Російської Федерації, звітує в соціальних мережах, які ще не заборонило, про досягнення. Я не говорю, що там правдиво, що неправдиво, але є реакція на ці всі звіти. Кількість вподобайок мене не дивує, не дратує, але вона неймовірна. Я не хочу розбиратися, чи це справжні люди, чи це боти. Але ми бачимо, чуємо інформацію, що більше 80% громадян так званої Російської Федерації підтримують те, що відбувається в Україні другий місяць вже. І кількість вподобайок від того, як звітує Міністерство оборони, ну це вже такий знак, про що можна говорити далі. Не тільки про Одесу, а на цих вигідних говорять. Міста, що звільнила, а насправді не те, що звільнила, вибили, ми про це говорили з нашим військовим експертом, міста, яких вже немає регулярних підрозділів російської армії в Київській області. Ви бачили, що вони перетворені, бачили цю всю трагічну картину. Ми про це колись чули, колись бачили в документальних фільмах, які розповідали нам про звірства німецьких нацистів, фашистів. Далеко тепер вже йти не треба. Є більш свіжі, на жаль, приклади. На жаль, ці приклади з нашої країни. Я повторювати не буду, ви все читаєте, бачите. Тільки кілька слів про реакцію ворога, тому що потрібно її знати. Є ряд пропагандонів, які працюють так званими журналістами на території України. Вони прикомандировані к військовим підрозділам, ну і дивляться на світ і передають картину очима армії країни-агресора. Так ось ці фахівці, які якимось дивом пішли живими з нашої землі, вони розповсюджують інформацію, що це все постанова і таке інше, що, мовляв, це бачили.
Ну, ця теза, вона не отримує ніякої критики. Якщо ви хочете, ви теж знайдете у вільному доступі. Все ж таки, ми вільна країна, це не країна 404, яка, на жаль, існує по сусідству. Але кількість, знов, кількість тих, хто вірить в цю маячню, хто взагалі підтримує весь цей ад, все це пекло, яке Московія з іншими сюди принесла, воно вже вражає. Коли будете миритися з цими людьми, можливо, ваші діти, внуки, не забувайте про це.